подивіться, як виглядає наш центр. Я прошу поширити це відео, якщо можна. Нехай всі бачать, як росіяни бомблять. Ой, божечки. Росіяни бомблять Харків. Оце палац студентів. Ой, божечки, палац піонерів. Вибачте, просто бігло дуже і трошки аж хочу не вірити, що бачать. Просто від ОДА, ви бачите? Зараз я наближу. Я цивільний журналіст, я ніколи не думала, що таке можливо в моєму місті. Та в будь-якому місті. І незважаючи на це, люди розбирають будівлю і кричать, що Путін хуйло. От дивіться, Площа Свободи. Наша краща. О, сирена. Наша краща, наша... Бляха. Я дуже сподіваюся, що... Сука. Подивіться, я зараз буду ховатися в...